Вітаю всіх на каналі. Мене звати Ярослав Франчук, займаюся авторемонтом. Сьогодні в нас буде на ремонті, Ford Transit 2006 року 2.2 CDI. Будемо діставати двигун по причині розбита то лі шатунна втулка, то лі посадочне місце під палець у поршні. Точно не знаю, поршень ходить вверх-вниз приблизно міліметрів 3. Ну, те, що нашатали, так змогли. Розбираємо, достаємо двигун. Наш двигун. Вже я зняв клапанну кришку, форсунки. Ну, шукав стук, думав, злетів рокер, але рокер на місці. Рокера всі на місці. Так, першим ділом відключаємо плюсову клему. Акумулятор у нас знаходиться, якщо не помиляюся, в салоні, там під сідушкою. Під водительською сідушкою знаходиться акумулятор. Зливаємо антифриз. Антифриз будемо зливати, дивлюсь, помпа стоїть з самого низу. З помпи, з патрубка. Ну і буду, мабуть, витягувати його з коробкою в місті. Так буде легше, мабуть. Зливаємо масло з коробки. Ну і всі патрубки, все лишнє відкидаємо, знімаємо, з усім навісним будемо витягувати його, а потім вже тут розбирати на місці. Ну, не тут на місці, а в моторці, так буде легше. Розібрав, ребята, навісне, проводку, патрубки. В принципі, від'єднав від двигуна все, крім прийомної труби, трубочка на вакуумний насос. Ще не поняв, не можу зрозуміти, як вона знімається так безпечно. Ну і злить масло з коробки залишилося і витягнути полося. В принципі, можна доставати двигун. Все знімав. Помпа знялася в місті з гідроусилителем. Ну, в принципі, отакий цей двигунець. Зараз перекрутимо на підйомник. Щось підставимо тележечку, машинку піднімемо, двигун останеться. Буде, думаю, буде добрі. Наче проходить. Дивіться, там спереду, Ярик, а там що там в тебе за хуйня? Гур. Гур Там два віра. і генератор, то там трошки наче чіпляє. Стоп. Що така взялась? Віра. Що ви там робите капот? Ну то тоді потягне, що там який що хто дереве. Стоп. Стоп. Чутачку назад, не? Ну, блядь. О, зараз пройде, все. Хорош? Ну що, ребята, достав серце Форда, вже від'єднав коробку, не входив у дверки з коробкою він на цій тележці, зняв коробку, будемо знімати навісне, думаю, зараз скину головку, потім будемо бачити, як його далі повернути. Можливо, поставлю на козочку, його буде легше, бо так він важкий, коза може не витримати. Трохи слабенька. Так, почнемо, мабуть, зніму вихлопний колектор. Його зніму. Так. І від холодильника рециркуляції тут підкручу цих два болти. Ну, разом все зніметься. А це вже зніму. Воно вийде, зніметься з усім з клапаном і з цією частю колектора. Ну а потім вже насос, вакуум, ця часть пусного колектора
Ну і передня кришка, щоб добратися до цепів, скинути цепи і зв'язочки. В бой, как говорили старики. Главное не спешить. Все будет добре. Так. Щупець мішає. Раз. І все. У нас первый стык, вакуумный насос. Вакуумный насос. Вот так вот. Да, в корпус термостата. И вакуумный насос. Что-то его держит. Мокренько сидів на посадочному місці, для цього не можна було зняти. Так, ну що залишилось? Залишилась передня кришка. Передня кришка. Добираємося до рівнів тут, до цепів. Зняв кришку. Отакий механізм привода розпредвалу. Однорядний цеп. Тут підтримка цепа йде і натяжитель. Ну і між зв'язочками теж є підтримка цепа. Від колебань видно. Натяжитель цепі ділюсь гідравлічний з фіксатором. Тобто, якщо він виліз, тут ось є зубчики, назад уже він не залізе. Так, є шпоночні, шифтовочні отвори на розпредвалах. Мабуть, мають бути на цепу мечені зв'яна. Щось я їх не бачу. На мене вони повинні були бути. Як виставити мені колінвал, я не бачу. Поки не бачу. Зараз подивимось, як виставити колінвал. Поставив назад маховик і кріплення датчика колінвала. З болта діаметром на 14 зробив щіфт колінвала. Колінвалу є зуби для датчика. І один паз, він більший за всі пази. Ось і в цей паз і стає щіфт. Я це кріплення вже знімав, а в нього тут під болти продольні, овальні прорізі. То я поставив на старе місце, було видно, де болти стояли, поставив на старе місце. От. І прокрутив, заштіфтував тут колінвал. І тут у мене збіглися штифти. Штифт М6. Все good. Тепер можна розбирати. Зняв постіль розпредвалів. Розпредвали йдуть пустотілі всередині. Немає в них. Не так як раніше, що не ковані, вони такі наборні виходять, ті розпредвали. Так, попутати їх не можна, бо один приводить топливний насос, і в кінці зовсім по-другому. Так, і такий вигляд має головка. Без розпредвалів і без постілі гідрокомпенсаторів. Так.
Так, виходить, болти у нас. Тут стояло масло в цих колодязях, викачав масло. Тут болти більші і є по краям менші. Вкручуємо болтики і знімаємо головочку. Пошло. Досі, а тільки не можна. Зняв головку, з блока з мотора нічого не осталось. Так. Маємо сліди від клапанів. Цей поршень діставав клапанів. Це цей другий циліндр, де є ход. Так. Бачимо, наскільки він виступає. Сховався. Да. Так, потрібно скидати поддон, доставати поршня. Ребята, скинув поддон. Тут стоїть ще така кришка, я так розумію. Ще часть поддона, так як на Iveco. Щось схоже стоїть, тільки на Iveco. Часть поддона йде як з-подки колінвала. А тут дивлюсь, спадки колінвала окремо. Це просто як додавлення картера. В заборнику лежить якийсь кусочок чогось. Щось намолотило. І є куски у поддоні. Це на шатунну втулку не дуже похоже. Не знаю, що це таке. Так багато його. Хоча медна. Є медна стружка. Ніби як втулка шатунна. Щось розвалило. Будемо скидати зараз цю кришку. Так, казав бідняк. Зараз знімемо ще цепку привода маслонасоса. Це приводом маслонасоса. Знімемо маслонасос і тоді будемо знімати. А тут, бачите, і теплообмінник кріпиться. Корпус теплообмінника і корпус маслофільтра на цій плиті кріпиться. Угу. Станеться голий блок. Так, ну і потрібно було зняти, ну зараз тут зніму. Сальник колінвала задній. Він прикручується і до плити, і до блока. Потрібно зняти, бо так не знімемо. Так, що тут? Так, це стається на блоці, це знімається вместе з цією плитою. Хорошо. Ну а тут, мабуть, я зараз це скину, щоб воно мені не мішало, не було лишнім баластом. І все. А такій козі. Чому зразу на цю козу не поставив двигун? Бо з головкою з тим всім навісним він важкий. Я не був впевнений, що ця кізочка витримає цього мотора. Добрався, ребятки, я до втулки, верніше до залишків втулки. Це все, що від неї осталось. Більш нема. А то в поддонні куски, а то й була втулка. Так, ну, я, мабуть, думаю, що... Я не знаю. Шатун подертий. Раз. Ну, палець, понятно, само собою, теж подертий. Два.
поршень. Посадочне місце під палець мені не подобається. Хоча пальця ставлю, палець сидить добре, але тут розбитий, побило втулкою оцей край поршня. Так само і тут. Ось видно доставав шатун до поршня. І тут побите. Воно стримує. Ну я ставлю пальця, не бачу, щоб він люфтив. Не можу почувствувати так. Треба поміряти. Треба поміряти, ще раз все передивитися. І так, підіб'ємо підсумок. По тому, що розібрав, що виявив. По шатунним втулкам. В принципі, там ясно, міняти будемо тут трохи всі. В цьому шатуну нема чим поміряти. Отут еліпсність, чи тут потягнуло його, чи не потягнуло. Якщо в принципі токар подивиться, якщо не потягнуло, сюди втулка зайде, то його можна оставити. Тут, да, знизу таке трошки поїжджене, але він в принципі скрізь сіл, я не бачу, думаю, що можна буде його залишити. Так, по цьому, по валу, по вкладишах. Вал, скажімо так, на четвірочку. Є такі мілкі царапини, але я не бачу в цьому нічого страшного. Попадали, видно, ця втулка, бо подерті вкладиші. Тут щось схоже на якесь чи голодання масла, чи що. Вкладиші я би поміняв і міряв продольний ход вала, був ход 0,2. Потрібно поміняти ось цей вкладиш, поставити ширший. 0,2 це багато. Там допускається щось до десятки, якщо мені не зраджує пам'ять. Так, це по валу, по поршнях. Блок. Вироботка. Ступенька отут зверху, хто знає, є ступенечка. У цих трьох ступенька по 5 соток. Місцями навіть менше. У першому циліндрі десятка. Це в принципі вже на цій можна було б підкинути кольця. Тут кольця підкидати я навіть не знаю. Хоча міряв далі по гільзі. Вироботка одинакова. Тобто груші, овальності нема по гільзі. Гільза рівна. Тільки тут ступенька велика. І міряв зазор в кольці в першому циліндрі і в третьому. Тут 0,9 зазор, тут 0,6. Ну, отут оця вироботка, як на мене, зв'язана з тим, що колектор, якщо пам'ятаєте, колектор і тут рециркуляція. Вихлопним газом найближче було до першого циліндра. Оце наслідки вихлопних газів, сажі, яка попадала в циліндр. Це отаке зробило. Це на мою думку так. Тут будемо думати, питати власників, на що вони, що будемо робити тут. Як на мене, з цим першим нічого не зробиш. Потрібно розтачувати. Так, по головці направляючі добрі. Міняємо. В принципі, думав поначалу тільки тих два випускних клапана, до яких достав поршень, але подивився на клапана, вони всі поїжджені. Торцувати їх нема куди, в принципі. Будемо міняти всі випускні клапана. Ну, сальники клапанов, звісно, спланується головка, пуск залишає. Ну, поки все, далі буде. Ребятки, розібрав шатуни з поршнями, щоб відправити на перевтулку. Втулок для пальців. Тут всі втулки провернуті.
Думаю, що видно отак. О! Витягнув втулку, вона розвалилась. Це четвертий циліндр. Четвертий.